цих щоденників. Ну, давай, я як вчитель в школі, я б тобі написав, негайно в школу викликаю батьків Володимира Рапчуна. А уявляєш, якщо мої батьки поводяться так само, як і я? І вони приходять і такі. Тоді є шанс не страждати, тому що начебто такі записи в майбутньому будуть заборонені. Ну, це ми червоним не можна це писати. До чого? Ми обіцяли вам, що тепер знаки запитання в щоденниках, в соцмережах здійнялися дійсно така чимала дискусія. Під одним постом вже 2000 коментарів, і це лише, ну, дійсно... Думаю, 2000 років вже. 2000 років вже така дискусія. Ні, ну, написали пост стосовно цих знаків питань щоденних, червоної пасти. І там дуже багато людей прокоментували. Батьки школярів обговорюють, чи може вчитель писати зауваження та малювати у ці величезні знаки запитання у щоденниках та ще й червоною пастою. Одні вважають, що щоденник – це особиста справа дитини. Що схоче, те й може там писати. А інші називають його обличчям школяра і основним способом комунікації вчителя, учня та його батьків. Та от на чиєму боці правда, як то кажуть, і з якого приводу освітяни та психологи, що вони з цього думають, давайте подивимося. Це про урок. Мы не принесли нам каждую неделю, мы приносим новый учебник. А, и сейчас... когда они забывают какую-то новую партию, она им пишет, не принес там хрестоматию. А тут что написали тебе? Вірш вивчив гарно, але трохи плутав слова. Це Олена разом з онуком чотирикласником Данею показують щоденник хлопчика. Кажуть, якби не усі червоні записи від вчителя, контролювати успішність малечі було б в рази важче. Але от у соцмережах тема щоденників, а особливо зауважень у них вчителя, розбурхала неабияку дискусію. Усе після допису однієї з мам школяра. Чи має право вчитель писати зауваження в щоденнику, тим паче червоною ручкою? Чи може ставити знаки питання в ненаписаному розкладі, хоча день тижня ще не настав? Понад 2000 коментарів під дописом і два протилежних табори батьків. Як добре, що в моєї дитини в школі не треба щоденника. І оцінок нема, і домашки. У когось занадто багато вільного часу. Щоденник – це особиста річ дитини. Хочу пишу, хочу малюю, хочу рибу завертаю. Так, а що тут такого? Ну, поставив вчитель відмітки. І що? Якщо дитина засмутилась, може з нею просто поговорити, що така справа точно не варта переживань. Ось через таких батьків страждають і діти, і вчителі. Вчитель витрачає свій вільний час і пише це для того, щоб батьки звернули увагу на своїх дітей. Тож, особиста справа учня чи його обличчя, де вчитель зобов'язаний робити помітки? Існування щоденників не передбачено жодним нормативним актом. Тобто немає ніякого закону, постанови, розпорядження, який би запроваджував існування щоденників і їх ведення. Тобто щоденник не є обов'язковим в школах. І якщо його немає у дитини, то дитина за це не може отримувати жодного покарання. Тому записувати домашні завдання чи робити будь-які необхідні помітки дитина може і в звичайному зошиті чи блокноті. І в якому їй заманеться вигляді, каже юрист громадської організації «Батьки СОС». А щоденник, яким ми всі звикли його бачити, це не більш ніж просто традиція. Раніше це був засіб зв'язку, скажімо так, між вчителем і батьками. Тобто, коли не було у нас мобільних телефонів, не було електронної пошти, всяких там месенджерів, тоді, відповідно, через щоденник передавалася якась інформація. На даний момент використання щоденників як засоба інформації, ну, це як кинути записку в пляшку і кинути пляшку в море. А от дитячий психолог Дар'я Селіванова не зовсім згодна з цим. Адже з точки зору психології, каже, щоденник не така вже й безглузда річ. Я сторонник того, щоб определенные дисципліни, определенная структура в образовании була. Вона нужна дітям, вона нужна для того, щоб було понимание, ну, каких-то заданий, ответственности, що це задання може бути виконане, не виконане. А хаос, який може бути в зошиті, блокноті чи замітках телефону, важче контролювати і батькам, і вчителю. Я считаю, що заміняти в этой ситуации будет некорректно, потому что тогда учителя, ну, оказывается, как бы лишён вообще, в принципе, каких-то инструментов взаимодействия с ребенком и указания ему на его ошибки. Для этого нужен какой-то акцент, и красная ручка – окей. Питання лише у тому, наскільки дотриманий баланс між лояльними вказівками, рекомендаціями та зауваженнями вчителя і прискіпливим ставленням до дитини, яке теж може проявлятися в помітках у щоденнику. Тому якщо розгорнули його, а там все червоне, психолог радить поспілкуватися з дитиною, а після із вчителем, і вже всім разом шукати причини.